Анатоль Брыцын, калі я размаўляў з ім, нешта вельмі моцна шчаміла мне сэрца. Чамусьці я ўзгадваў словы Васіля Быкова, што без пакут чалавек трава, і толькі пакуты робяць чалавека чалавекам. Карацей кажучы, я настолькі унутры разбалансаваўся, што проста прыпыніў інтэрв'ю, таму што я думаў, што я не вытрымаю і што ў меня пацякуць слёзы. Вось, ну яны не пацяклі. І ведаеце, магчыма, гэта відэа дапаможа тым, хто вельмі цяжка перажывае міграцыю. Міграцыя цяжкая рэч. Я гэта знаю на ўласным вопыце. І я нікаму не жадаю такога шчасця. Ну дык вось, калі вам будзе дрэнна ў іміграцыі, паглядзіце гэтую гутарку. Всем прывітанне, паважаныя сябры. Мы знаходзімся у невялічкім гарадку, мястэчку каля горада Ўроцлава. І сёння наш гость, спадар Анатоль. Прывітанне. Вітаю, шановне господарство. Так, ну, Анатоль, у нас же перадача конкретно про змагароў, ты ж ведаеш? Ну, веду. Ты змагар? Очевидно. Адкуль ты? Я народился на Полесье, в таким невеликим городку Микошевичи называется. Гранит. Микошевичи гранит? Откуда Светлана Тихановская, где она народилась. Микошевича? Так. Слухай, як ти попав в замес? Я давно почав супроти Лукашенка виступати, і якби у 96-му році я був студентом Білоруського державного університету на географії. І потім мене вигнали з цього університету, тому що я займався, видавав таку газетку, таку для студентів, не пам'ятаю, студентська думка, по-моєму, називалася. Студентська? Думка називалася, да. А потім я познайомився з усією опозицією, я працював з Олесем Михайловичем таким, коли ведаєте. Конечно. Вот. Де ви працювалися? Ну, на Якуба Колоса. Ну, метро Мецку працювали. А що ви робили? Я маю на увазі. Друкували там газетки, рятували там різні газетки, видать, ну все таке. Позняка знав особисто. Інститут ти не закончив, так? Не, я потім мене вигнали, я подав документи на педагогічний університет, напротив був педагогічний університет. На яку спеціальність? На учителя німецької мови і білоруської мови і літератури я подав документ. Дасиш фантастиш. Досить фантастично, докладно. І я поступив легко, так, бо мав дуже види, після ліцею я закінчив ліцей, не школу, звичайно, а забрали мене, я виграв дуже олімпіад, районних, ну там Лунівський район у нас був. Скажи, будь ласка, як ти опинився у Польщі? Ну, я маю на увазі, що перед гэтым было. То у тебе була криміналка? Ти сидів у турмі? Була криміналка, але я утек. Бо я був після випадку, ну, після аварії був я. І був трохи таке, видите, трохи не ходив навіть. Ну, так само ходив трохи. Ні, чекай, давай по порядку. Тобто, ти кажеш, ти... Я у 19 років працював у Москві. Поїхав підписувати умову на будівництво одного об'єкту. Потрапив під машину, скажем. В аварію, да? Так, аварія, я полетів, ударився головою і був полгода був у комі. Ой-ой-ой. У шпиля в комі. І якось вийшов з комі, і мені врачі казали, що
ты не сможешь уже ходить и там еще такое. А я бывший спортсмен, нормально бегал, там все такое, займався в футбол. І я почав щось робити з собою там. Якби реабілітацію таку свою особисту робив. І, короче, почав ходити, потім мені мой земляк знайшов там у шпиталі, не веду, який знайшов, бо у мене нічого там не було у Гулі, ні документів, нічого, мені не було, нічого не дали в Москві. Я з ним домовився, що я утікаю з цього шпиталю і їдемо до Білорусі. Це 19-й год? Так, 19 років. А ти там працював на будовлі, так я Так, зрозумів? я був на місці этого директора фірми будівляної. Я з ним поїхав на машині, поїхав до Микошевича все, і там сидів. І тут почалася та виборча кампанія. І тут ти, І короче, тут да? я, короче, появився. І ось почали ми збирати підписи. Там було дуже кандидатів. Светлана была, еще это Дмитрий был там. Мы збирали за всіх. Дмитриев отсидел. Я веду проект. Я з ним розмовляв. Микошевич, він приїжджав колись, і я з ним розмовляв. Отак. Що ти в ogóle робив під час передвиборчої кампанії? Збирати підписи за кандидата. І так само. А які були конкретні там передумови? Тобто ти займався, збирав підписи? Ведають про мене все, що я ще давно ще Змагар Зубр? Да, з Микошевичем, може, саме головне. Ну ти у Микошевичах це все робив, так? Не, і в Мінську я робив це. Поїхав у Мінськ? Не тоді, але ще давно я пройшов. Давно в Мінську, Да. але у 2020 А в Білорусі я ходив на мітинги, збирав людей на мітинги. Микошевича? Так, Микошевич. Приходять ко мне ще два КГБшника. Я не пустил их додому и стоят там на улице, коля школа моего, коля дома моего. Я закрывся у доме, и они стоят, и так я говорю, что, кто тобой керует? Типа, я за кем там керую, а я сам бросал на себя. И так говорит, кто за тобой стоит? Я говорю, пишите, Лукашенко, Качанова, и Гатукевич, и все такое. Это, они, ты посмеешься. И я уже подал, я зрозумел, что меня посадят докладно. Я так зрозумел. Коли КГБ уже приходит додому, то значит меня посадят. БЧБ с тягом ходил по улице, и бабки, которые там мои соседки, фашисты, где? Я говорю, вы же меня с детства ведаете, які фашисты? Ну нічого себе, у вас у Микошевичах такі жорсткачі. Називаю Микошевича свої, називаю Лукашевича. Бо там, дуже підтримують цього Лукашенка. І ось, я розумію, що, я сяду, коли я не збігну отсюда. Анатолій, значить, ти вже тут з 21-го года, так? Це ж жнивня 25. Це, хутко вже буде 3 годи. Ну, слухай, і розповіді, ти, в ogóle, після аварії, ти вже, очуняв там? Але я займався спортом, я ходив тут до качалки по-нашому. Уже я, А в ogóle, ти сюди приїхав, як тобі, в ogóle, імміграція? Що ти тут спочатку робив? Тяжко було? Конечно, спочатку тяжко. Я приїхав сюди, я одразу поїхав до Черногори, бо мав адрес своєї родини, скажімо так. Я поїхав туди, працював там на фірмі такої, кормив там індиків і все таке. Така праця, я давав ради, скажімо так. А потім я розумів, що віза моя скончиться, хутко скончиться. Я поїхав до Варшави. Я приїхав, мене охрали по дорозі. І так стало, я думаю, а я мав написаний адрес «Білоруський дом». Видите, такі да. Я пішов туди, пішком пішов з этого. Іду
Поэтому не веду нічого. Телефону немає, нічого немає. Ні грошей немає, нічого немає. І потім я о 10 приходжу, одна дівчина мені дала кави попити після безсонної ночі. А потім я говорю, а що мені робити? Ну, може, знайдете мені якусь працю, я буду працювати там чи що. Я дає мені адрес этого, як називають, ужонду для чужоземців. Я пішов туди. Я поехал уже на травму, уже все ровно было, я не успел. Без квитка, короче, так? Без квита поехал, пытал у людей, бо телефона не было у меня, и все. И вот там уже, ну, написал заяву, и мне отправили в это осередок для чужеземцев в Денбаке, около Варшавы. Я там жил, может, 3 месяца, потом еще нашел одну работу, поехал на работу, але там я не дал рады на той работе, бо там треба шибка, которой у меня нема. Що треба? Шибкость. А, я зрозумів. Ну, Хуткость, я хуткость. понял, понял. Слухай, так а коли ты Анатабарова, там тебе это бюро по справах чужеземцев? Не, нормально. Был вывед у меня, я все расповел им. А ну там был какой-то лагерь? Не, где ты не на самой Табро, а разумею. Дембак, это чекать. Ну и на тебе накировали у некое Да, место, там я где жили. Дали мне такую зеленую книжку и, Так. забрали, посвящение. забрали паспорт у меня и все такое, и отправили меня туда. Там ты жил 3 месяца. Так, доклад. Там кормили, ты там Кормили, там все нормально, спал нормально, не на улице хоть бы, але нормально. Там прожил до, чекайте, до лютого. До лютого. До лютого. О, больше полгода. Ну, 22-го года. І тут, а потім я поїхав на эту працю, а там мене, ну, якби виганяли, а тут Ну не выгнали, а ты там просто не справлялся. не Слухай. справлявся, они сказали, що більше не працюєш і все. І Так, а зараз які у тебе документи? у мене зараз карта побуту, Карта часовий побут. Часовий Так, побут. у мене такий стан. З охороною вже підняється. Окей, а де ти зараз працюєш? Тут є така праця, якби на даху. Там утеплять дах. Просто ту вату розкидають там на даху, там якісь склады якісь невідомі. Я ще в углі не видел, бо ще не був там. А, так ти тільки приїхав сюди? Тільки приїхав. Добре, окей, Я а можу до зробити. этого ти де працював? На прибиранні працював в Ашані, потім ще на вулиці прибирав. Ну, я бачу, що це не так дренно, не так дренно. Все праці якби важні. Прибиральщиком ти скільки заробляв на місяць? А це мало. Ну, тим не менш, мало. Ну, десь 3,5 я. 3,5, мінімалку, коротей. Ну. А жив де? У хостелі. В хостелі, так? В хостелі в Варшаві на Урсусі. І Дільниця Урсус. І скільки хостел коштував? Ну там 750 одразу, потім трохи підвищено. На місяць, так? Так. Я ще працював на такому складі білорусько-польським волонтером працював. Називається Дарльосу. Вот. Там файні люди, завжди мені допомагають, то правда. Там такі нормальні люди. Ясно. Ну слухай, ну как-то у тебя так вогулі тяжко у тебя тут було, да? Ну, я сам, бо не маю нікого, ні сім'ї немає, нікого не маю. Якби, ну, тяжко, самому завжди тяжко. Ну, а зараз полегчає вже ось тут на Врославі? Трохи призвичаюся до Польщі і для поляків, і розмовляю з поляками, ну, так, свободно доволі. Ну, ні, так, я не розумію, що я не є там поляком, скажімо. Ні, ну так, очевидно, слухай, Ну. а это, ти не шкодуєш, що пішов супротив Лукашенки? Ні. І що ось Ні. опинився в такій Ні, ситуації? ні, ні.
Я ще в школі, коли його вибирали, я з усім класом спрашивав, кого ви вибираєте, люди. Это Колгасан. Я говорю, кого? Ну слухай, ну а як ти ось далі бачиш свою будучиню тут у Польщі? Мне зараз головная проблема, мне, если понять эту карту побыта, ну и ще другий термін, щоб відбити, а потім я буду подаватися на польське громадянство. Слухай, а если ну, будет такая ситуация, что что-то мутят каліновці, з'являється некая зброя, ну іде така типа хваля, білоруси там, хто ось зараз за межою, є можливість войти, там на таких-то кропках будуть там роздавати зброю, заходимо у Білорусь, не на танках, відомо, ну там як диверсанти. Я вас розумію, Сергій, вибачайте, що у вас перебиваю, я пойду. То доклад. Слухай, а як ти думаєш, наогул шмат білорусів пойде, ось коли буде такий заклик, які тут живуть? Я думаю, що шмат вже якби інтегрується в польське громадянство, скажімо так, і їм не захочеться щось міняти. А білорусі, ну якби переходний період буде. Ні роботи не буде такої ведати, нічого такого не буде. Якби, я розумію, цих людей розумію, кожен думає про себе, правда? Не, ну країну ж треба повертати. Ну треба, я розумію це, але Тому що мені тут теж не в кайф. але я так само, я хочу хоча б поїхати до Білорусі і там стати на коліні перед могилою своєї матері, чи батьки, чи дядька свого. Ну, я не можу там поїхати. Ну слухай, коли була твоя воля, твоя влада, що б ти з Лукашенко зробив? Я скажу так, я не заботю, але на пожиттєво посадив би його. Пожиттєво? Да. З конфіскацією всього, гошу. Конфіскація. Ну, правда. Ну, якщо пожиттєво, так... Ілюстрацію всіх його прихильників, і все. Я б заробив так. А що ти маєш на увазі під люстрацією? Хто на його працював, Ну, ні, ну, вони ж краднуть. Ну, на його шмат хто працював, тут ви ж... Якщо людей підмалюють, ментов би я всіх звольнив би, набрав би нові полі. Ну, які А там. куди? Їх же, ти ж, Толік, До Росії. скольких этих мусоров, ти ж ведаєш, їх Я просто... веду. І ще Сукачов скоки. А? Сукачов. Ну, которые там, Стучав? ну, А, які, ну. Ну, понятно. Ну, так... Я просто так розмовляю, що нічого Ні, трохи не зрозумів. З большого все нормально. Ну да, тяжко у тебе лес, конечно. Ну, часто, що А скільки робити? тобі годов? Мне 46 уже. 46? Да, повно. Ну, але, ну, я не хвалюся. Я не боюся смерті, бо я бачив її в очі свої, на власні очі. Я не боюся померти там, чи щось такого, чи щось собі зламати там, чи щось такого. А мать там? Мать давно померла. Мне 8 годов было, когда мать померла. А батьку я в ogóle не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ну, така справа. Ціле життя сам. Чого б ти мог би пожадати білорусам, які хочуть з'їхати від Лукашенки, от я маю на увазі менавіта зараз, і бояться в Польщу їхати, там, чи в Чехію, чи в Литву, що б ти їм порадив би? Ось виходячи зі свого досвіду особистого, їхати, не їхати. Хочете жити, поважаю на Білорусі, хочете жити нормальово, то утікайте від режиму, і все. Не бойтеся нічого, не бойтеся. Коли сюди, наприклад, з'їхати, там, ну, могли за межу, себе сохранить, і можна завсюди вернутися зі зброєю. Ну, коли буде можливість, чим згнити у турмі. Да, докладно. Ну, в огуле, як ви думаєте, ось Лукашенко і його хунта, його поплечники, реально, колькі вони причинили людям, ну, народу я маю на увазі білоруському, всього такого, да? Вельми шмат.
вельмі шмат. Откинули ў развіцці на колькі год? На году 30, то докладно. Мне падаецца, што больш. Может и больше. Я давно не был в Беларуси, не могу поравнать. Ось і бачыце, як Польша жыве зараз. Я веду. Хаця мы ж Там на вёсках гэтыя тротуары з пліткі у них лежать. А у нас що на вёсках? ну я ўвогуле маю на ўвазе. У іх зусім тут все по-іншаму, все квітнее. Не знаю, я якби призвичаюся до Польщі і якби, ну, я не бачу проблем тут для себе в Польщі. Ну, є якісь непорозуміння, ну, це так, я якби не звертаю уваги. А тут з білорусами контактуєтеся? Ну, з Максом я познайомився. Шелтером? Да. А ви в шелтері в гэтым былі? Ну, був. Я видел шмат таких людей, ведаете, такі доволі знакоміті в Білорусі, але зараз. Ну, во многих розчарувався. Я познайомився з Сашою Герасимєю. Ото файна дівчина, то правда. А в ком ви розчарувалися? Ну, наприклад, в своїй земляці розчарувався. Тихановська? Я не веду, до чого вона веде білорусів, правда, не веду. Які головна мета у її яка? Коли її обирали, я сидів у турмі. То, що я бачу зараз, то, що вона робить. І ви ж самі розумієте, вона ж не політик. Я веду. Вона просто господиня хатня. І від її чогось потребувати, ну, на мой погляд, вона справляється недренно. Ось Ні, то, що вона може ні, робити. я веду, що вона розумна дівчинка. Ні. Вона вельми хутко учиться, це правда, це правда. Во всіх же була можливість пойти туди, замісто її, робити. Не пішли же? Ну. Но її, як би, люди обрали. Як думаєте, коли ми переможемо? Это складне питання. Зараз усі між собою сваряться, видите. Всі політичні сили розрознені. Ну і нема якби супольності білоруської опозиції, нема супольності, нема огульної мети, нема огульної програми, нічого огульного нема. Всі поділені по одному, ми не переможні ніколи. Так коли ми переможемо? Це невідомо. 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 Я, коли все це от гримнула кулаком по столі і сказала, я лідерка і працюю за мною, і все со мною, об'єднуються со мною, і потім йдемо, просив полкостю калюнуса і йдемо. И собираем доброохотников, да, тебя, меня, там, я его знаю, пару хлопцев. Все йдемо, типа, на Білорусь. Все, дякую. Дякую, нема за що. Живе Білорусь. Живи вечно. Ми переможемо. Прагнеш свободи до вяри, хутка рухне і пахаває свет старий.